Силоміць затягли в авто і повезли в невідомому напрямку. У Сумах сьогодні близько 9 ранку чоловік не повернувся додому. Біля власного під'їзду його перехопили незнайомі чоловіки. Це вулиця Заливна, 5. Саме біля цього під'їзду сьогодні вранці викрили чоловіка. Мешканці цього будинку кажуть, що троє невідомих вхопили чоловіка і посадили до білого мікроавтобусу. Я був вдома і потім услышав крики: «Спасіть, там, помогіть, визивайте поліцію». Я вийшов на балкон подивитись і вже бачив, як його в машину грузили. Білий мікроавтобус, де його витягнули, побили і затащили в машину. Ну, от це все тут. А в чому вони були одягнені? Тобто що це за чоловіки? Вони в масках були, ні, чи так? А, ну, в кепках. І один із них потеряв кепку. Там була кепка і кросівки того парня, якого забрали. Я йшла з магазину, я бачила, як тут, ну, билися. От. А що, щоб, поки я дійшла з-за угла, дійшла сюди, їх його вже вкинули і поїхала машина. Жена є, временна жена. Ребенка з школи приїхав, тут став, там відкрив капот, щось посмотрев в районі двигателя. Ну, вони вже стояли, вже чекали його. Тому що там вже була на ксерокопії знята фотографія його. З ким-то він був, але обрізана, типу, і вони ж вже наблюдали за ним. Це автівка викраденого чоловіка. У ній поліцейські знайшли його речі. За даним фактом відкрити кримінальне провадження за частиною 2 статті 146 Кримінального кодексу України. Звертаємося до громадян, якщо вам відома будь-яка інформація щодо цієї події, особи зловмисників, прохання негайно повідомити про це на лінію 102. Тетяна Юхта, Андрій Геращенко, на часі новини. Сергій Білослюцев – сумчанин, йому 40 років. Чоловік – засновник товариства «Себо Плюс», що виробляє одяг, взуття, продукцію легкої промисловості. За інформацією поліції, чоловіка викрили на білому мікроавтобусі «Фольксваген» з донецьким номером.